Скільки там пагорбів? Лічиш їх, мов, хвилі у вісні. Чи то 7, чи то 9, а то 13. Але то не сон, то магія місця. В цих краях у першому віці нової ери пропагував учення святий апостол Андрій. Коли ж піднявся він на ці пагорби, почав натхненно пророкувати: «Бачите гори сі, так от на сих горах восіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог. І зійшов він на пагорби сі, благословив їх і поставив Христа». Який стояв Андрій, помічено в Києві церквою, що носить його ім'я. Навкруги первісна незайманість пагорбів. Дивися звідси довкола, і тебе поступово переймає душевне піднесення. Біблійна велич пейзажу. Відчуття якоїсь сили, що окрилює. На Старокиївській горі навпроти Андрія заклав своє місто Кий. Обрали собі гори і брати. Щекавиця стала горою Щека. Хоревиця – Хоріва. І понесла повз них свою воду Либідь, сестра братів, річка. Ще й досі пам'ятають береги стародавні дівочі обрядові свята – Русалії. Неподалік от впадіння у Дніпро первісне річище Либиді уже багато віків стереже Лиса гора. Лиси гори, нечиста сила.
Київські лисі гори. Вони виринають з часів, коли історія губиться ще в міфах і легендах. У Миколи Реріха в статті, присвяченій Києву, є згадка про таємничі багаті культи Астарти Малоазійської, відкриті в Київському краї. Ці культи можуть нас перенести до 16-17 століть, до нової ери, підсумовує Реріх свій здогад. XVII століття перед Різдвом Христовим. Це більше як 2000 століття до того, як ці гори побачила Либідь з братами. Тоді ці гори звали красними, красивими. І на них люди оселяли своїх богів. Гори ближче до неба. Гори наділяли силою богів. Ступаючи на Київський престол, Володимир, той, що згодом хрестив Русь, намагався створити Красну гору. За його велінням на Старокиївську гору звезли зображення слов'янських богів. Але гора не залишилась в пам'яті поколінь ні красною, ні лисою. Тут князівський указ безсилий. Бувало, що лису гору зриють, а вона продовжує існувати в людській уяві разом з усією своєю живністю. Як та, що була десь тут, на лівому березі Дніпра, біля старовинного села Вигурівщина. В християнські часи красні гори стали лисими, а стародавні боги – поганню, нечистю. Та на незвіданих стежках вони почали творити свій чародійський світ. Це урочище зберегло прадавню назву «Чортів Беремишль». Знаходиться воно неподалік від Андріївської гори. Десь тут, під мурами цієї споруди, поховані рештки жіночого монастиря часів Київської Руси. Засновницею його Янка, дочка Всеволода, онука Ярослава Мудрого. Янці передалися старовинні вірування в магічну силу землі. Не дивно, що Янку звинуватили в чаклунстві. Так однією київською відьмою стало більше. Міста Києва, лігва Зміїва, взяв не жону, а чаклунку. Так згадував історію свого одруження з Анною Ахматовою Микола Гумільов.
І чую, любонька моя, все скинула з себе, щось тричі з гранчака ковтнула, на віник раптом вверх і сіла, очима зирк і в піч майнула. Так у грайливому гусарі відбилися київські спогади Олександра Пушкіна. А як починається ця поема? О Києві, що то за край, а галушки, вода з криниці, вина лиш тільки наливай, а молодиць, молодиці. Фантастичний світ Гоголя багато в чому навіяний його київськими враженнями. І розумієш, чому на цьому київському косогорі виникло це диво архітектора Владислава Городецького. Над дахом свого будинку під Андріївською горою Михайло Булгаков вперше побачив політ Маргарити. Серед київських гір знайшов він верхнє і нижнє місто свого Ершалаїма. Тепер ваш час. Вилітайте, промовив Азазелло. Політайте над містом, а потім на південь, геть з міста. На вас чекають. А хто в змозі опиратися владному поклику київського неба? У дворі цього будинку, що по вулиці Ярославів вал, починалася світова слава Ігоря Сікорського. Михайло Булгаков і Ігор Сікорський, Голда Меєр та Вацлав Ніжинський, Казимір Малевич і Серж Лифар, Ярослав Івашкевич та Микола Бердяєв, Олександр Вертинський, Рейнгольд Глієр, Олександр Богомолець, Олександр Архіпенко. А згадувати можна ще і ще. Неймовірно, але всі вони народились у Києві, дихали цим повітрям, ходили цими вулицями. Згодом вони розлетілись по світу, несучи славу міста, в якому народились. Яке ще місто в світі може пишатися таким дарунком 20-му століттю? Що то за сила, що здатна підняти над землею таку силу вселенну талантів? Здається, ця сила водила рукою Михайла Врубеля, коли він писав Андрія Першозванного з апостолами
в Крилівській церкві. Звідки у учня, якому ще належало закінчувати курс Академії художеств, у першій же київській самостійній роботі оця гранична напруженість світосприймання? До академії він вже не повернувся. Київ став його академією. Деякий час Врубель жив поруч з Андріївською церквою, ось у цьому будинку. З вікна відкривався краєвид, який, за його власним висловом, був гідним міста. Над київськими горами він побачив політ демона. Не чортовиння здавна населяло цю старовинну місцевість. Демон за Врубелем не чорт і не диявол. Демон – то душа, хоча б у прямому перекладі з грецької. Душа спокон віку творили особливу атмосферу міста. Саме вони примусили Миколу Реріха написати ось таку фразу. У Києві був святий апостол Андрій. Справді. Не міг бути апостол у місті, яке мали заснувати лише через 5 віків. Але для Реріха Київ існував завжди. Вічне місто. Місто, благословенне апостолом. Прийдіть якось на схили. Відкиньте все зайве. Слухайте. І не щуюся, як полетить.